Покинуті, забуті та одинокі. Саме так відчувають себе мешканці будинків 1А та 1Б по вулиці Берегівській об'їзній в Мукачеві. Я народився тут 20 років тому, я прожив в цьому будинку все своє життя. І, напевно, помру десь більш поетичному місці, але те, що я помітив протягом дитинства і будучи підлітком, що ніколи до нас ніхто не приходив навіть підмітати, навіть банально тут. Тому що вже говорити? Таке враження, ніби для Мукачева ми не існуємо, ніби ми апендикс, який давно відрізали і викинули. Але, на жаль, ми існуємо, тому я звертаюся до всіх мукачівських жителів, не знаю, чиновників. Справді, вулиця Берівська об'їзна, там за переїздом між ДОСами і Боргтелепом, вона існує. І справді дуже часто у нас виникають проблеми. Мені дуже неприємно, що за ці всі роки на нашій території практично не буває ніяких комунікацій. У нас двері, ці жителі, хто тут проживає, самі латають двері під'їзда, що влада, якій ми платимо кожен раз ці податки, вони зовсім не реагують на це. Тут люди самі все підмітають кожен раз. З чим можуть, тим можуть один одному допомагають. Ці люди так само, як і всі мукачівці, кожного місяця платять квартирну плату, до того ще й немаленьку, каже пані Валентина. За нашу трьохетажне в нас здання, саме більше ми платимо квартплату. За однокомнатну квартиру я плачу 150 гривень. Жінка не розуміє, чому має платити такі гроші, при тому сама підмітати прибудинкову територію, косити та вкручувати лампочки. Час від часу мешканці будинків також залишаються без світла. Наразі електродроти висять просто на деревах. 3 місяці тому ремонтники сказали, що це тимчасово. Временно кинули кабель, а вже 2 рази кабель оборвало. Вони казали, що зроблять, буде видко, коли зроблять. Казали, дали заявку в Ужгород, або Обленерго, а кабель временно кинули 1,5 місяця. А казали, що стовбами проведуть за кабель, не землю, бо землю вже 60 років кабелі. Місцеві кажуть, що так само байдуже до них ставляться і інші служби. Неодноразово просили ІТВ-сервіс облагородити їм зону смітника, який стоїть просто у кущах. Бігають криси, похожі на мачки здорові такі. Якщо б не жильці вдома, то були вже гори, гори мусора. У невеличкому дворі 2 будинків навіть на 3-й день після дощу величезні калюжі. Люди кажуть, що це нічого порівняно з тим, що діється тут під час зливи. Коли в нас, наприклад, випаде дощ, а він тепер часто падає, от подивіться, плити у нас як сіли. Вода вся стікає в підвал. Вода під час дощу стоїть і у підвалі, каже пан Андрій. От зараз подивіться, в якому стані у нас ресурсах, на якій висоті він стоїть. Тут ступеньку була прошита до 3-ї ступеньки вода була, і ще чуть-чуть просто ми вивезли пожарку і нам відкачали, слава Богу, що прийшла, зреагували. А так, бо тут було щось, бачите, вода була до сих пор. Видно вже. То не закривається, іди сюди ходять, може вбити когось. Страшне діло. Кудись вбирати це, смотри треба, бо це не діло. Постійні підтоплення підвалів чоловік відчуває і у своїй квартирі на 1-му поверсі. Через вологість, каже, не так переживає за ремонт, як за здоров'я своїх онуків. Бажає найкращого своїй онучці і дідусь Леонід. Каже, розваг тут дітям зовсім немає. Своїми силами дорослі хоч якось намагаються створити у дворі дитячий куточок. Дитячу площадку зробили своїми руками. Ніхто ніколи сюди нічого не привіз, не дремонтував, нічого абсолютно не зробив. За допомогою нашого телеканалу ці люди звертаються до влади та відповідальних чиновників, щоб нагадати про своє існування. Та щиро сподіваються, що на їх проблеми нарешті звернуть увагу.